І що, якщо маленько, то це не страшно. Це... Боже! Ти що, як рухати, подивися, що робиться всюди. Таке не ругані. Зарі. Скільки? 8, 6. Давай. Опа-на! Що таке? Боже, я тебе тільки маю хватати. Я беру.
Да. Да. Любой. Сім. Давай. 10. В середине, в начале, тут хорошая карта потом. Не помазаться, да? Да-да. Добре. Ну, далі. Получається. Щоб воно все працювало, то треба, щоб пастух працював.
О Боже. Це заявіть мені то щось. А що тут? Я не знаю, що таке затримковане. І що, якщо маленько, то це не страшно, це ж не то, що страшно. Бо вона не тікала. Хочеш, щоб я наколила в грубі? Все, пішли. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Жуля! Забирай!
Бабушка Галя. І чуєш? Бо я то говорю, що якщо... Ну, а або ця мені... що буде сама робити? Та я не знаю, це ж мені Я- тетя Оля говорить, що ну, Аня, що йди до неї скажи. Я думаю, я прийду і скажу, їй ще погано стане, що я їй буду на скору. Страшне. Слухай, ну що той Вітька? Ти бачиш, які в неї руки? Ще гірші, як у мене. Бо в мене покрутяні пальці, а в нього пазюрі такі. Я встидаюся, щоб до мене хто заходив вже. Слухай. Я вас прошу, Ні зато я по- не Ні встидаюсь. помито, ні по цього, і банки, і капуста, і все на купі, я все зносив туди. Ой, хоч би була сказала, я була. А що? Ой, Давайте Боже, покажемо, які у дитина. вас... Мука, відра, казани, відра. Боже! Ти що, як рухати, подивися, що робиться всюди. Капусту треба. Та мені встидно. Пішли, де ваш Мурчик, покажіть мені. Тако скоро дам тим свиням. Ви знову хочете поростясувати? Мамо, Боже борни, собі не задумуй. Я горіхи здала, приводжу тобі гроші, даєш мені 1000 рублів, я їду, тобі все накупляю. 100%. Не треба, я теж вам запрещаю того свиню брати. В п'ятницю? У п'ятницю. Я не знаю, я маю до... Чого ви не показуєте? В інстаграмі мені пишуть жінки. Ага. Чекай, хоч подушку поправлю. Боже, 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 Боже. Марія. Марія, таку з горіха. Це. А я дитину, що я мала обстановку всю теперішню, все дівчата віддають, а я все віддаю їм. Вальці стула так його кидаю на машину, а у нас кидає на то друге подвір'я. Ну. Диви, то висить, то роздерти, то Боже. Я кину кура, бо кури підуть голову. Нінка, О, красавчики. ой, А цей чорний. Ніхто не... Так ти не руганий. Вальки нема, горіхів є. Ревінь, такий А красавчик. цей, диви, ще кращий. А цей малий б'є цього. Да? Ой, Боже. Все по листячку і виграбала дитину. Я так люблю, щоб чистенько було. Курочки. Да, то це лишилося 4 і це порути 5. За рік. Скільки? 8, 6. То може забили. Я не знаю. Вони там сітки ставлять, слухай. А не можуть то сплутати, надоїдає їм та риба позалазить. Полягайте, лежить. Я думаю, що кукурудзу. Ой.